24 серпня. Доброго і святкового ранку! Прокидайтеся вдосвіта, щоб відкрити неймовірну Україну. Лечу! Незвідані місця. Люди! Фантастичні пейзажі. Я вам покажу не лише український Марс, а й життя на ньому. Зіркова компанія. Ти нас і тут знайшла? Я вас усюди знайду. Та безліч пригод. Віслючку даю вперше. Кожен із нас створює цілу державу, ім'я якій – Україна. З Днем Незалежності! Хай щастить! 24 серпня о 7 ранку на каналі «Україна».